Dacă să se guvernă robotă, ei ce așa. Ei dorește și... Ea dorește să am vodac. Dacă ea m-au zireți, або що, то я мусив сам робити макет цього пам'ятника. О, архітектором я не був, не пов'язували ці пам'ятники з архітектурою, а де хотіли там і поставили. Ви архітектор, ви скульптор, ви самі знаєте, що треба робити. І мені так оце я зробив оці великі пам'ятники. І так що і в чому, то я теж маю, як кажу, практику. Крім цього, я кінчав по дереві у Львові. Там я вчився 5 років, чого було навчання. Ну, але трохи мені перервала навчання армія 3,5 роки. Так що почав в 51-му, привезли мене туди. Я перший раз побачив трамвай у Львові. Бачив тільки корову до цього часу. А потім, на чому то я зупинився, я вже маю трохи склерозу. Ну, склерозу мені не бракує, правда. А ви скажіть, ви в Ленинграді пошту носили? Хорошо? Як ви в Ленинграді пошту носили? А, так. О, так що мені допомагали ліпити слини ось цих солдатів, голова солдата десь. Отака, там пішло багато тонн глини. Це ж треба і каркас зробити. Взагалі, дуже багато роботи. В дереві я так мало що робив тут різьбу, бо я сам кінчав дерево у Львові, так само як Веселовський теж по дереву академію закінчив. Ну, а з металу тоді було так, що от на чеканки, таке то воно робить. Апарель, який тут є у мене, то можете побачити. Апарель – це складна техніка, дуже цінна, бо вона таки, як кажуть, багато слоїв нарощення фарби там вже не треба. А тільки раз поставив міцно в кольорі, в тоні, і більше не чіпай, бо вона буде засушена. Ну, я не живописець, але ж я так і скульптуру робив, і по дереві, і по металі, і живописні роботи. Так що я так почав в 51-му, кінчив в 59-му. Приїхав я сюди до матері на пізамшок. Для цікавості пішов я в будинок культури. Там були танці, хоч з мене танцюрист не важний. Мене так кіпана на білий танець, мене і то ніхто не запрошував. Але познайомився там, зацікавився, узнали, хто я. Кажуть, приїжджай до нас. Я кинув цей Львів, ту приписку львівську. Я працював навіть, ви не догадуєтесь. Я в тюрмі для маленьких дітей, в трудомоні, по Стрийському шосе. Я там працював по направленню. Я то все покинув добу, в якої я жив, в підвалі. Вона мені їсти варила. І приїхав у Львів, у Бучач. Намалював одну роботу, другу, відкриваю художню школу. Я взявся. І на ровері, як то розказували, збираю дітей. Ідеш до вчителів, що вели малювання, питаєш, хто має здібність. І так по всіх селах. Потім вже так художньої школи не було, знали, що тут є художня школа. І почали з районів області теж приїжджати зріз із всіх районів нашої області. Не було ще такого. Щоб не було ні одного учня, і Чортківський, і Кам'янецький. Приїжджали до нас і поступали з Івано-Франківської області і з Львівської області теж. Бо знали, значить, перший випуск був у 64-му році, то вони вже так, ці учні, які
приїжджали з різних районів, є вони видатні люди. Зараз оце Габ'як в Академії мистецтв, найкращий рисувальщик, можна сказати, то і Шорківського району. О, так що вони вчились в нас завдяки тому, що загальноосвітні навчання вони продовжували в інтернаті, ще тоді був дуже добрий директор, я йому вдячний, він їх, кажуть, продовжував це і відпускав на уроки в художню школу, так що була домовленість. О. При таких, як кажуть, приміщеннях такого, то і не було постійно, відповідного і так далі. Мною ганяли, як матку в пеклі, 6 разів. На Цукрові, звідси мене вигнали. О, отут щось інше, краєзнавчий музей там гнали і так далі. В общем, відкривав школу в тому приміщенні, де зараз музична школа. На Цукровому заводі був, я не знаю, чи ці мандри, ці ходіння по муках закінчаться коли ще ні. Чи вони вже закінчилися? Маю надію, що щось образуметься влада, що нададуть відповідне приміщення, яке має речі музична школа. Ну, а ми бідоті, як нензи. Є надія, що трохи буде інакше. Я надіюся, не знаю, чи вона довга надія буде чи не добра. Думаю, що ні. Терпець може обірватися. О, я дуже ще вдячний вам всім, хто відвідав і керівництво відділу культури. Особливо дуже мені приємні, бо я через день весь час тут ходжу, то мені приємно бачити ці обличчя, бо вони добрі люди, чутливі і так далі. Мені допомагали. О, ще що, ну, багато так, що кількість багато випускників, але не кожний з них став, пішов по шляху образотворчого мистецтва. Є і лікарі, навіть один був саме головний міліціонер області, то бувший мій учень, генерал, він тут з Полярської. Прокурор тут був до мене, прийшов колись у Бучичі, теж у мене вчився. І тепер він десь у Львові, в прокуратурі. Є інші фахи, вони вибрали, але нас вони вчились, я їх вчив. І це їм не пошкодило, мені здається, що навпаки допомогло. Так що я виражаю вам дуже велику вдячність, надзвичайно велику. Постараюсь трошки попрацювати. А в першу чергу пожити. Я забув шкліроз. Та постараюсь, щоб було все добре. Майстері, кажуть, не маю, то я у Стефи, там, у сестри в підвалі там малюю, щось говорю. Щоб трохи так, щоб трохи і прожити, бо на пенсію не проживе зараз, як самі знаєте. А ви ще не знаєте, бо ще не пенсіонер. Знаєте. Дякую Богу, що маю таку жінку, що все терпить. До сих пір. Ну, вона сказала, що це моя муза.